Прогноз погоди на середу, 18 жовтня. Схід сонця 7 година 13 хвилин, захід 18 година. Місяць у Терезах, 28 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 3,8. В Миколаєві був зафіксований у 1976 році, а найвищий – плюс 22,4 – у 1973 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 64%. В Миколаєві нічна температура плюс 10 градусів, а в день плюс 19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 9, плюс 13 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 17, плюс 20 градусів.